Добрий вечір, хлопчики, дівчатка, барди й барденятка. Сьогодні я розповім вам казочку про кота, який дуже любив грати на гітарі і співати пісні. А недалеко від нього жив людожер, який зовсім не любив бардів, бо вони своїми співами заважали йому спати. Але винахідливий кіт подолав злого людожера, бо він був не просто кіт, а бард. А було це так. Та ось послухайте розповідь самого кота. Як же я хочу виступити на бардівському фестивалі? Але злий людожер заборонив збиратися бардам разом. Треба щось робити. Піду з ним побалакаю. Ла-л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 а
би ви здобути трошки всесвітньої слави, а для цього взяти участь в нашому фестивалі, в якомусь оригінальному образі. Це я зможу, наприклад, у такому.
до халат. И весь наш наряд. Тут дурюк, там халва, весь закон позволит вам без пижонства, многоженства. И город, страна, и жизнь, жихана. Зеркала. Будь сюда далек, только бы не слег и шаг. Одним словом так, идешь 5 дней прямо, потом поворачиваешь направо, идешь 5 дней, потом через переворачиваешься, идешь 10 дней, потом через тот же самый спин переворачиваешься, идешь 5 дней, и 5 дней направо, и оказывается тот самый место, из которого вышел, и слава Аллаху.